Матуся. Матуся, матінка, веде у світ дитину. Ще над колискою співає їй пісень і просить в Бога доленьку чарівну і молить Бога за дитя щодень. Веде за руку в дивосвіт щоднини, показує, як дихає земля, як сонечко сідає за хмарини і різноцвіттям вкрилася поля. Як сонце прокидається раненько, а на травичці виграє роса. Як пахне рута м'ята солоденько, чарівний світ наповнює краса. Матуся в світ веде свою дитину, на щастя й долю вишиває рушники, щоб світ обняв теплом її кровинку, на рушниках тих вишиті квітки, і сподівання в них святі надії і радість сумних недоспаних ночей. І світлі думи в рушниках, і мрії, і материнська доброта очей. Тепло душі, що матінка вкладає в білесенький відрізок полотна, бо лиш вона одна так любить і страждає, своїх дітей оберігає так одна.